Подвійне свято в Уланівській школі на Вінниччині. Закінчення навчального року збіглося із завершенням капітального ремонту приміщення школи. Понад рік у школі проводили роботи з утеплення і фарбування фасаду та заміни вікон за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. Нам вдалося залучити кошти саме до містечка Уланов. Було залучено 4 мільйона 100. Це все було б неможливо, якби не надзвичайне прагнення вас, шановні жителі Уланова, не надзвичайне прагнення вчителів і не надзвичайне прагнення діток. Цей навчальний заклад став однією з перших опорних шкіл на Вінниччині. Тут навчаються діти 7 населених пунктів. Олександр Крученюк, заступник голови Вінницької облдержадміністрації, привітав випускників і учнів зі святом та подарував шкільній бібліотеці добірку книг місцевих авторів, виданих коштом обласного бюджету. Мрії неодмінно втілюються в життя, як оцей задум і мрія, який втілився в життя з нашою загальноосвітньою школою. Свято вам ще раз! І слава Україні! Героям слава!